Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проект «Дебати Миколаїв». Щовівторка ми збираємось у цій студії, щоб обговорити соціально важливі теми, які турбують сьогодні суспільство. Тема сьогоднішньої дискусії – монетизація субсидій, соціальний захист громадян чи небезпечний політичний популізм. Комунальні субсидії в Україні монетизовано. Вже цього місяця понад 3,5 мільйонів громадян-субсидіантів отримують державну допомогу готівкою. Сума виплат становитиме понад 5,5 мільярдів гривень. Але живі гроші отримують далеко не всі, а лише ті, хто оформив субсидію до 31 грудня минулого року. Ті ж, хто оформив субсидію, почав оформляти її на початку цього року, отримують допомогу від держави вже за новою системою, безготівковою, на власне рахунок вони отримують кошти. Щомісяця ці кошти будуть перераховуватися на комунальні підприємства. Тобто таким чином громадяни зможуть оплачувати свої комунальні послуги. Готівку такий субсидіант, який вже буде отримувати допомогу за новою системою, побачить лише у червні. То що все ж таки змінилося з прийняттям кількох нових урядових рішень для громадян, які отримують комунальні субсидії від держави? Чи зможе держава забезпечити вчасно і в повному обсязі виплату готівкових коштів мільйонам субсидіантів? І чим насправді є монетизація субсидій в Україні? Турботою про громадян чи політичним популізмом? Про це сьогодні ми будемо говорити в студії. Тож настав час представити наших спікерів. Кирило Нехимчук, голова відділення Нотаріальної палати України в Миколаївській області. Та Андрій Толпекін, адвокат. Тож, розпочинаємо. Я чекаю від учасників дебатів аргументованих заяв та дотримання культури дискусії. Обійдемось без надмірних емоцій, лише факти і переконливі аргументи. Конкретне питання, конкретна відповідь. Конкретна відповідь, конкретна ремарка. Шановні учасники, спершу я пропоную вам позначити свої позиції. Правила першого раунду. Кожному надається по 2 хвилини на озвучення своєї позиції. Ваш опонент може відреагувати на вашу позицію і висказати свою реакцію. Тож, починаємо. Виконую роль адвоката субсидій і монетизації субсидій. Почему я считаю, что на данном периоде существования нашего государства и нашего общества однозначно субсидии нужны? Ну, начнем с того, что мы не так давно шагнули в рыночную экономику, и, грубо говоря, 2/3 населения нашей страны никакого экономического, а то и 4/5 населения нашей страны никакого экономического образования, навыка управления своими деньгами не получали никогда, их этому никому не учил. И шагнув 27 лет или 30, если брать еще начало этих процессов в Советском Союзе, в рыночную экономику, люди обучались искусству управления своими финансами на своих шишках, делая ошибки. Вот, в частности, мы помним, чем закончился кредитный бум 2008 года. Да? Вот. И при этом нельзя забывать про социальную функцию государства, одной из обязанностей которого является борьба с бедностью. Мы шагнули в рыночную экономику, имея уже очень неблагоприятную демографическую ситуацию. За 27 лет она у нас в стране только ухудшилась. То есть у нас преобладает пенсионное и предпенсионное население страны, которое уже не в силах воспользоваться всеми преимуществами рыночной экономики и создать себе такой запас и такую подушку, чтобы просто оплачивать тарифы за счет собственных накоплений. И вот чтобы эти люди не скатились в откровенную бедность или за черту бедности, на данном этапе, можно назвать его переходным, каким образом, к любым названиям, государство должно каким-то образом помочь этим людям пройти период адаптации, а кому-то и просто дожить, не скатываясь в откровенную бедность. Зрозуміла ваша позиція, дякую. Андрій, прокоментуйте. Ну так, звісно,
Ну, я трішки не згодний з позицією опонента. Це, по-перше, саме головна мета держави – це розвиток економіки, щоб, по-перше, іменно населення було не в злиднях. Іменно. Це, по-перше. По-друге, я вважаю, що опонент говорить про те, що таким чином наділення субсидій, додаткових грошей від держбюджету, не розвиваючи економіку, а повторюючи варіанти малорозвинутих країн, таких як Індія та інше, де дуже така позиція щодо впровадження і монетизації субсидій дуже розповсюджена. Я вважаю, що брати треба такі варіанти, як зразки, це європейські країни, Америки, щодо того, що там взагалі практично субсидії немає. Там дуже вона в процентному дуже-дуже маленька. І в зв'язку з цим я вважаю, що впровадження на сьогоднішній день на 28-му році незалежності нашої країни – це взагалі знущання над нашим народом. Я зрозуміла. Це була ваша реакція так. На позицію щодо боротьби з бідністю. Хотілося б почути зараз вашу позицію. Чим є монетизація субсидій в Україні, на вашу думку, соціальним захистом громадян або політичним популізмом, будь ласка? Я вважаю, що в першу чергу це є політичний популізм. Скажу чого, тому що ми знаємо, що 31 березня в нас буде така велика подія щодо президентських виборів. І прийняття таких постанов популістських в грудні 2018 року і потім змін вже в лютому щодо впровадження монетизації субсидій я не можу назвати, крім як популістськими кроками влади. Тому що я вважаю, що до цього чогось іменно за всі 5 років дана реформа не проводилася. І її впровадження чітко під вибори, які відбуваються у 2019 році, це президентські вибори, це потім в жовтні парламентські вибори. Ми розуміємо, там ми вже в подальшому будемо все обговорювати щодо етапів впровадження даної монетизації. І там чітко просліджується схема, як влада таким чином хоче вплинути на вибір населення, тобто народу України. Зрозуміла ваша позиція. Дякую, Андрій. Кирило, ваша реакція? Разумеется, я не согласен в корне с позицией уважаемого оппонента на предмет того, что именно монетизация субсидий или, в принципе, введение субсидий является откровенным политическим популизмом. Во-первых, потому что, в принципе, абсолютно любое действие власти, направленное на хоть какое-то улучшение жизни общества перед выборный период, в предвыборный период, разумеется, можно назвать популизмом, потому что все, что поможет получить дополнительные голоса, в принципе, можно обзывать популизмом и перерасчет пенсий, и повышение зарплат военнослужащим, и монетизацию субсидий, там, и контроль за тарифами ЖКХ или их аудит. Это все, в принципе, можно назвать популизмом. Но, как по мне, то нужно отделять вещи чуть-чуть. Есть, возможно, какие-то и популистские действия у нынешней власти. Опять же, ее нужно разделять. Да, у нас сейчас выборы президента. Но при этом субсидии – это сфера деятельности в основном правительства. Вот. А во-вторых, у нас сейчас уже речь идет о трансформации определенной этой системы субсидий в другой вид. То есть если раньше давались какие-то объемы потребления, если простым языком выражаться, да, для зрителей, не пытаясь их там путать. Раньше давались какие-то объемы потребления, что вызывало значительные перекосы в этой системе. Люди вынуждены были, чтобы не потерять субсидию, в холодную пору осенью открывать окна и жечь газ просто так. Вот.
то сейчас ее заменяют на более какую-то компактную, удобную, оптимальную форму в виде, то, что мы называем, собственно говоря, монетизацией, в виде компенсации стоимости этих услуг, а не предоставления какого-то объема самих этих услуг. Поэтому я не вижу тут вот такого прямого или явного популизма, о котором говорит Андрей. Может, є ремарка? Да, є ремарка. А я хочу сказати про те, що це є прямий підкуп виборців, тому що під самі вибори є впровадження монетизації і оголошення, що будуть люди отримувати якісь кошти щодо прийняття даних нормативно-правових актів, також імена і на сьогоднішній день Кабінету міністрів України. Я вважаю, що це є такий іменно владний орган, і в зв'язку з цим прийняття таких популістських іменно рішень щодо надання грошових коштів або оголошення, що їх будуть надавати в подальшому, саме коли 2019 рік є таким роком виборчої кампанії для тесі президентської і парламентської, що це є дійсно прямим підкупом і застосування адмінресурсу. І якщо б це відбувалося два роки назад, три роки назад, ми могли говорити про те, що це не є прямим підкупом виборців на президентських і парламентських виборах в нашій країні. Зрозуміло. Дякую, ми почули ваші думки. Давайте перейдемо до наступного питання для обох опонентів. Наскільки важким тягарем для бюджету України та її економіки є система державного субсидування саме в таких обсягах, яких вона є сьогодні? Кирило, будь ласка, ваше відповідь. Ну, з точки зрення государственного бюджету, это не является какой-то критической величиной. Потому что, во-первых, по сравнению с первыми годами, когда были введены субсидии, которые давались на объемы потребления, а не на деньги, и тогда люди действительно потребляли гораздо больше, чем им было на самом деле нужно, вот. Сейчас нынешний этап предусматривает уже более четкое установление субсидий. Он предусматривает оплату их денежными средствами, а не выдачу какими-то объемами. А, как мы знаем, человечество, придумав много десятков тысяч лет назад эквивалент обмена под названием деньги, упростили все эти операции. То есть там, где появляются деньги в качестве единицы расчета, там сразу уменьшается и количество злоупотреблений, и количество потерь. Вот, это раз. Во-вторых, что касается нагрузки, в прошлом году, и это решение ну никак нельзя назвать, это то, что у нас считается вторым этапом реформирования субсидий. Когда четко ограничили, установили жесткий контроль и жесткие ограничения по адресантам, по получателям субсидий. Тут уж 100% никакого популизма не было, потому что таким образом отрубили, ну, как минимум, наверное, процентов 40 получателей. То есть собственники нескольких объектов жилой недвижимости, приобретатели любого имущества за отчетный период разово стоимостью больше 50 тысяч гривен, владение автомобилем, приобретенным менее 5 лет назад, неуплата за себя, неважно работающего или неработающего, единого социального внеску и так далее. То есть вот тот второй этап реформы начисления, именно начисления он больше касался субсидий, он значительно сильно уменьшил количество, он сделал получение субсидий более справедливым, то есть акценты с популистского «давайте всем поможем», он именно с популистского переместился на «давайте помогать тем, кто в этом действительно нуждается», то есть бедным, малоимущим, многодетным, которым действительно не хватает, которые в силу определенных причин не вытягивают. Поэтому основная нагрузка на бюджет была, когда вводились субсидии. После этого уже набили много шишек,
Вот. И сейчас это не является уже критично для нашего бюджета. Розуміло, дякую. Андрій, те саме питання щодо навантаження на бюджет України та систему економіки, системи субсидіювання саме в цьому обсязі, яка вона є зараз. Я можу сказати так, відверто, я більше мені скажу, більше, ніж відверто. Ну, я вважаю, що це взагалі мені це впровадження в тому ракурсі, як це проводиться в нашій країні, це дійсно відверта іменно олігархічна оборудка. Таким чином, як ми знаємо, що закладено в держбюджеті 55 мільярдів гривень, і говориться про те, що буде субвенції, які підуть на відшкодування, це 35 мільярдів. А дійсна монетизація, яка передбачає, це 20 мільярдів. Я скажу про те, що хто є отримувачем цих коштів по тим драконовським тарифам на сьогоднішній день, які на сьогоднішній день ще в травні будуть підійматися на 15, на 11%. Ми ж розуміємо, хто є власниками у нас на сьогоднішній день тих підприємств, які є отримувачами і хто надає послуги щодо газу, і ми розуміємо. І на сьогоднішній день таким чином, коли влада затверджує бюджет, таким чином ці гроші, вони через свої олігархічні групи, таким чином, повищуючи тарифи, таким виводять і узаконюють їх таким чином для того, щоб отримати по завищеним тарифам без конкуренції. У нас же монополія взагалі. У нас немає іменно конкурентного ринку щодо газу, там, води, надання всіх послуг, які надаються комунальні. І таким чином є відповідні групи, які на сьогоднішній день таким чином впроваджуючи через владні структури, приймаючи законодавчі акти, і таким чином в нашому випадку це Кабінет міністрів України, впроваджуючи якоби таку політику, вони узаконюють, я те, що говорю, я дійсно розумію про те, що я говорю, тому що я є фахівцем в галузі права, також іменно адвокатом, юристом, і я розумію цю схему, як можливо узаконити ці грошові кошти. Це про всі, все це про всім відомо. І таким чином грошові кошти, чим більше їх буде закладено в бюджет, і потім, чим більше будуть тарифи, чим менше буде конкуренція, а в нас взагалі її немає, тим більше олігархічні групи отримують ці кошти, які сплачуються з держбюджету. Держбюджет – це наші гроші, населення. Тобто ми сплатили податки в держбюджет, і потім нам підвищили тарифи, потім якоби сказали, що ви бідні, і потім через впровадження даної субсидії – потім ще перед виборами надали, їх монетизували і дали там по 500-600 гривень, люди зраділи. І таким чином усі, як говориться, вовки ситі, а в нашому випадку вівці мене не будуть живі. І таким чином, тому що впровадження і в подальшому таких схем взагалі зруйнує нашу країну. Зрозуміло, дякую, Андрій. Перейдемо до іншого питання, до другого. Якою, на вашу думку, має бути система субсидій, щоб залишатися ефективною та життєздатною? Кирило, будь ласка, конкретна відповідь на питання. Конкретна відповідь? Ну, однозначно, це монетизовані субсидії, як показав навіть наш короткий опит, субсидії на об'єми потреблення – це глупость. Їх невозможно нормально рассчитать, вони дуже сильно колеблятся і підвержені влиянию погодных факторов, которые влияют, соответственно, на потребление той или иной услуги, да, регионально очень различаются, и вводить все эти поправочные коэффициенты, это глупо, это перерасход человека часов, как я уже говорил, эквивалент деньги устраняет все эти проблемы, не нужно заниматься вот этим дурным исчислением, в каком регионе сколько объемов давать на отопление или еще на что-то. То есть это однозначно монетизированные. Ну, а двигаться, если мы говорим о том, что инструмент субсидий – это борьба с бедностью,
Вот. Двигаться нужно однозначно в сторону Европы. Я тут поддерживаю своего оппонента с одной маленькой оговоркой. В Европе субсидии есть. Возможно, их прямо там так не называют. Они там есть, они существуют там десятилетия. Они выполняют свою основную функцию. Это поддержка малоимущих и бедных. Но реализуются они в основном все там чуть-чуть по-другому. Я изучал опыт и немецкий, и французский, и бельгийский, опыт стран Балтии, которые переняли, скажем так, самые лучшие, наверное, наработки из Западной Европы. Там идет субсидирование в комплексе коммунальных услуг через помощь с оплатой аренды жилья. Не напрямую идет субсидирование на оплату газа, канализации, там, услуг водопровода, электричества и так далее. Нет. Эти все услуги, разумеется, как мы все понимаем, сидят в стоимости аренды жилья. И вот именно стоимость аренды жилья для малоимущих семей государство там точно так же субсидирует. Недолго, не вечно, не бесконечно. Но если семья попала в такую ситуацию, да, которая требует, вот, либо в силу там, рождения очередного ребенка, либо в силу потери работы, в данном случае причины не важны, просто попала в ситуацию, ей есть к кому обратиться. Да, там очень жесткий контроль, у нас его тоже пытаются вводить, сейчас вылавливают двойников, которые оформляют субсидию, сразу на две квартиры одну сдают и получают сверхприбыли. Там имеют право инспектора зайти проверить, что у тебя в холодильнике, если у тебя там шампанское, майеты, сыр, бри, то ты, разумеется, тут же слетишь с этой субсидии на аренду, еще и взыщут с тебя ее за тот период, за который ты ее получал. То есть переход в субсидирование аренды жилья как базовой потребности человека, да, ну и жесткий контроль. Вот каким я вижу путь развития субсидий у нас в стране. Дякую, Кирило. Дякую, Андрій. Ваша відповідь. Ну, я ще раз буду повторюватися щодо того, що я не бачу, що це є мета іменно нашої держави щодо розвитку субсидій. Ну, тобто, я б так не говорив би іменно, тому що для того, щоб нас не було бідності, треба розвивати економіку, це по-перше. По-друге, для того, щоб ці питання щодо субсидій, ну, я вважаю, що це не є такими пріоритетними для держави, а в першу чергу треба впроваджувати програми для того, щоб розвивати відповідне комунальне господарство, для того, щоб були відповідні зовнішні відносини. В нашому випадку ми ж розуміємо, для чого також впроваджується ця монетизація. Вона впроваджується для того, що є відповідні зобов'язання по меморандуму Міжнародного валютного фонду, який вказує на те, що повинні відбуватися відповідні реформи, також і в комунальному господарстві, і щодо зменшення бідності. Ну, я вважаю, що це не є тим шляхом щодо подолання бідності України, щодо розвитку і отримання, як в нашому випадку, практично більшості населення нашої країни. Тому що це, ну, шлях нікуди. Я хочу возразити уважаемому опоненту. Во-первых, ні одна економіка в мірі, взагалі, ні одна. Не самая сильная, не самая мощная в пересчете на душу населения не способна, в принципе, уничтожить бедность. Борьба с бедностью – это как борьба с преступностью. Только Советский Союз у нас в свое время мог провозглашать лозунги об окончательной и бесповоротной победе над преступностью. Уже давным-давно доказано, и уважаемому коллеге, правоведу, это, разумеется, известно, вот, что преступность порождается, ну, не только социальными факторами, далеко не всегда, как утверждал Советский Союз. Поэтому давайте сделаем всех одинаковыми, загоним всех на завод, и преступности не будет. Ничего подобного. Преступность существует везде, и бедность существует везде. Даже в тех странах, где, как любят приводить примеры оппоненты,
где граждане априори являются богатыми, там какие-то эмираты, да, сверхбогатые, где нефть поделили на всех граждан, гражданство установили наследственное, закрыли его и все. Но, как правильно сказал Андрей, там есть еще население помимо граждан. То есть то, что в стране богатые граждане, это не значит априори, что там нет бедных людей, населения. Бедное население есть в самых мощных экономиках мира. В Калифорнии, которая считается одной из самых мощных экономик и по объему экономического результата равняется с, ну, со многими очень мощными государствами, там очень много бедных. В США очень много бедных, в Китае очень много бедных, в Германии их тоже много. Функция государства – контролировать уровень бедности, не позволяя людям скатиться вниз, помогая им на определенном периоде и вытягивая над чертой. Поэтому развитие экономики само по себе бедность не устранит. Зрозуміла і ваша позиція, Кирило. Дякую вам за аргументовані відповіді. Ми переходимо до другого раунду. Його правила такові. Ви можете поставити по два питання один одному. На відповідь маєте 3 хвилини. Андрію, почнемо з вас зараз. Ваше перше питання до Кирила. Ну, у мене буде питання. Ну, якщо ви знайомилися щодо впровадження монетизації субсидій, то там є такий етап щодо, коли ті, хто вже довго отримує субсидію і до 1 січня 2019 року, в травні повинен до заяви щодо отримання монетизації субсидії також подати декларацію повторно про доходи. Хоча він до цього, ця особа подавала цю декларацію. Як ви вважаєте, для чого це робиться, якщо вже відповідні документи і вже повторно потрібна перевірка чи що? Тобто, ну, хотілося б почути вашу позицію. Да, позиція, звісно, мені складно. Я не писав цей нормативний акт, да? Я могу только возобновить, попытаться в мозгу логику законодателей, зачем именно такой порядок предусмотрен. Но учитывая то, что подается действительно, как вы сказали, заявление на монетизацию, а делается это уже в тот период, когда предыдущий отчетный год закончился, в котором люди, собственно говоря, до 1 января оформляли субсидии и подавали декларации, которые отвечают их имущественному стану еще на 2017 год, вот, то подавая сейчас уже по прошествии практически 4-5 месяцев 2019 года, вполне возможно, это, как по мне, государство пытается реализовать свою функцию контроля, то есть проверить, что за эти прошедшие с момента ноябрьско-октябрьского предыдущего этапа оформления субсидий имущественное положение человека существенно не изменилось, и у него действительно сохранилось право на получение субсидий. Другой логики я в этом не вижу. Зрозуміло, дякую. Можна відповісти мені щодо цього? Коротка ремарка. Да, коротка ремарка, я просто хочу сказати, для чого це робиться. Для того, що коли так багатена грошей виділена державою щодо впровадження даної монетизації, повторне, ми розуміємо, що ті, хто довго отримував, буде можливість у держави таким чином відсікти їм на цих багатьох людей від отримання даної субсидії, а також її монетизації. Ну, будуть дивитися на той період, коли це буде вже здійснюється в травні, і таким чином вони будуть іменно відповідно відмовляти в отримання даної субсидії, тому що це вже, ну, якщо, ну, я так вважаю, що не дуже справедливо, тому що вже є відповідний нормативний акт, відповідний процес людина пройшла щодо її перевірки. Це є повторна перевірка, це вже є порушенням права, є подвійна відповідальність, і таким чином є подвійні стандарти
що вже закладена щодо вже тактики впровадження даної монетизації субсидії. І це я, як юрист, це вбачаю, тому що вже відповідний є процес, він був задекларований, а потім вже в травні, коли вони вже розуміють, що якось щось піде не те, і вони таким чином зможуть ще повторно ще раз людей перевірити, хоча для цього немає жодних іменно законних підстав. Зрозуміло. Дякую, Андрій. Ваше перше питання до Кирила. Да, уважаемый Андрій. По вашій логіці, как бы, субсидії, особливо монетизація субсидій, это популізм. Почему тогда люди, основные получатели этой помощи, так категорически настроены против монетизации, если с вашей точки зрения это популизм? Популизм — это то, что должно привлекать людей, давать голоса, давать популярность, а люди в принципе не хотят монетизации. Им бы вот те объемы потребления оставить, и они были бы счастливы. Какой же это популизм? Можна відповісти? Так, да, звісно. Я просто хочу сказати, що, по-перше, наше населення, наш народ, іменно, взагалі вже не має жодної довіри до влади, тому що впровадження будь-яких нових реформ взагалі іменно не витримує ніякої критики. І вже люди вбачають тим, що оціми грошми, їх підкуповуючи, таким чином вони розуміють, що в подальшому держава з них стягне в подвійному розмірі. І впровадження всіх цих іменно так званих реформ для населення є відповідною недовірою до Кабінету міністрів України, а також в нашому випадку оголошення президентом України щодо того, що потрібно довіряти народу, як попередньо він заявляв. Довіряй, ну провіряй. Да, тобто щодо іменно розпорядженнями, коштами. Ми маємо наслідки. Ми маємо наслідки того, що на сьогоднішній день народ не довіряє владі. І таким чином будь-які оці іменно маніпуляції, впровадження всяких нових схем щодо отримання субсидій, потім в подальшій монетизації, приводить до того, що наш народ України зневірився в будь-якому прийнятті. Можливо, і є мрія у владних органів, але на сьогоднішній день всі ми розуміємо, що для чого це проводиться. І я попередньо про це оголошував. І бачив про те, що в усіх етапах, іменно нормативно, для себе влада передбачила для того, щоб в будь-який момент зупинити цю монетизацію. Про що іменно вже і в новостях до цього вже оголошувалось про те, що є така можливість, і можливо це буде зроблено. Зрозуміло, дякую. Андрію, ваше друге питання до Кирила. У мене питання буде щодо отримання цих грошових коштів. Яким чином позитивно буде фінансовий ефект від впровадження даної монетизації субсидій? Финансовый эффект, я позволю себе уточнить, да, вопрос, именно от процедуры или от самой монетизации? Потому что процедура там обычная, банк, особистый рахунок. Вы же попередньо говорили про то, что в связи с тем, что в глобальном масштабах страны люди до цього, люди до цього їх іменно влаштовувала позиція щодо отримання до цього субсидій. На сьогоднішній день люди бачать, що це є якісь негативні, насторожено відносяться, да, негативні моменти щодо впровадження даної монетизації. Я хотів би почути, що отримання грошових коштів, не направлення їх на розвиток комунального господарства і взагалі там утеплення і тому інше, да, там впровадження будь-яких інших технологій, розвиток в цій сфері, а саме просто розкидання цих грошових коштів, який буде позитивний ефект для того, щоб дане комунальне господарство і прийняття даної реформи, як вплине на добробут іменно народу України? Ну, я зрозумів. Вопрос дуже багатосоставний, попытаюсь коротко відповісти. Значить, во-первых, нужно чітко розділяти субсидії і тарифи. Это вопросы взаимосвязанные,
но при этом они по-разному регулируются. Как я уже сказал, цель выдачи субсидий, неважно на объемы потребления или монетизированной денежной, это удержание домохозяйства от бедности. Начисление тарифов, причем начисление тарифов монополистами, несправедливое, необъективное начисление тарифов, начисление тарифов организациями, которые очень сложно поддаются контролю. Вот. Это другая сторона вопроса, и это угроза для государства с точки зрения недовольства граждан, потому что никакие субсидии, как бы вы их ни называли популизмом, никакая борьба с бедностью, да, как борьба с последствиями, она, конечно же, не способна победить необъективное и неправильное начисление тарифов. Тут однозначно нужно разбираться с тарифами, но это процесс долгий, потому что коммунистические революционные методы, слава богу, я надеюсь, у нас не пройдут. С 17-го года грабь награбленная, экспроприируй экспроприаторов тоже не пройдет. Мы не устроим реприватизацию всех облгазов, мы не устроим реприватизацию всех облэнерго и других предприятий монополистов. Хотя среди них есть и государственные, но очень много тех, которые уже приватизируют. Не поймет неразвитый западный мир, который тоже, неважно, напрямую, там, не напрямую вкладывал деньги, никто не поймет, ну, кроме соседней страны, может быть. И то вряд ли, у них тоже все в частных руках почти. Дякую. Поэтому очень коротко, да. Развивать экономику нужно, разбираться с тарифами нужно, но людям нужно выживать здесь и сейчас. Поэтому вот субсидии — это для выживания здесь и сейчас, чтобы люди попросту не замерзали в холодных квартирах и домах. А вот то это все нужно делать, но оно не дает сиюминутного эффекта. Зрозуміло, дякую, Кирило. Ваше друге питання до Андрія. Если не субсидии, то что? Каким образом государство должно контролировать, потому что бороться — это неправильное слово, каким образом государство должно контролировать уровень бедности, если мы не признаем или вы не признаете такой инструмент, как субсидия? По-перше, я хотел бы... я вважаю, что субсидии – это впровадження и монетизация, это є наслідки. Наслідки неефективної роботи саме влади. Це по-перше. По-друге, на сьогоднішній день ми розуміємо, хто надає послуги ці. Про те, що говорив мій колега, про те, що на сьогоднішній день багато всіх підприємств приватизовано. І ми розуміємо про те, що на сьогоднішній день що немає конкуренції в даних галузях. І в зв'язку з цим це породжує відповідне вже ставлення щодо того політики, в тому числі і тарифної політики, в тому числі і впровадження таких реформ щодо монетизації субсидій і тому інше. Всіх цікавить, ми всі платимо податки, нас цікавить, хто отримує ці гроші і за якими тарифами, хто впроваджує ту політику, вона ефективна, неефективна. І ми розуміємо про те, що на сьогоднішній день є відповідні приватизовані підприємства, всі ті облгази, обленерго і тому інше, вони належать відповідним групам олігархічним, і немає жодного конкурентного ринку, щоб ці тарифи формувалися. В зв'язку з цим, коли впроваджуються і затверджуються в держбюджеті відповідні колосальні суми, і потім нам розказують про те, що, ви розумієте, про те, що іменно для того, щоб є сенс підвищувати тарифи до зовнішніх розмірів, для того, щоб потім забивати в держбюджет такі суми, для того, щоб взагалі ми всі були бідні. І таким чином я розумію про те, що це замкнуте коло.
Якщо немає конкурентного ринку, якщо ми говоримо про європейський напрямок нашого розвитку нашої країни, то вже в подальшому це породжує відповідну таку пагубну практику щодо також і впровадження під схеми такі чорні, і що називається монетизація субсидій. І коли все населення країни вже, ну ми вже розуміємо, що контроль щодо бідності, ну за межею бідності знаходиться більш половини країни, і не таким чином вони отримують ці субсидії. І це нікого не цікавить, і на сьогоднішній день потім це впроваджується в період виборів, ну взагалі не витримує ніякої критики. Так що я хочу підсумувати і сказати про те, що якщо немає всіх цікавить, що хто отримує ці гроші, на яких умовах, чи є суб'єкти цього ринку. Ми знаємо, що суб'єкт один, який надає цю послугу, і є владний орган, який формує цю тарифну політику, і потім він приймає рішення щодо впровадження даних субсидій. Я зрозуміла. Дякую, Андрію, дякую, Кирило, за ваші відповіді. Другий раунд дебатів завершено. Я нагадаю, що сьогоднішня тема – монетизація субсидій, соціальний захист громадян чи небезпечний політичний популізм. У студії Кирило Нехимчук та Андрій Толпекін. Зараз я пропоную перейти до наступного ряду запитань, які підготували мої колеги та громадськість. Очікую від вас аргументовані відповіді та відверті. Тож, практика існування системи виплат державних субсидій на оплату комунальних послуг. Наскільки вона розповсюджена і для чого взагалі потрібна? Кирило, будь ласка. Очень коротко, потому что буду повторяться. Это система контроля над бедностью, распространена она практически повсеместно. Формы имеют разные, либо через контроль оплаты жилья, либо прямое субсидирование, которое, как правило, существует в экономиках переходного типа от плановой к рыночной, либо это система получастной помощи, как это в Соединенных Штатах Америки, где эту функцию практически перебрали на себя громады через благотворительные фонды, точно так же субсидируют проживание, вплоть до питания малоимущих граждан. Нету ни одной экономики, которая полностью уничтожила бедность. Всегда обществу для сохранения своего социального строя, вот, для поддержания общественного договора, нужно выделять какую-то часть денег на поддержание бедных людей. Я зрозуміла. Дякую, Кирило. Так само, Андрій, коротко. Ну, коротко я хочу сказати, щоб я говорив про попереднє, про те, що я не говорю про те, що субсидії якоїсь допомоги не повинно бути іменно малозабезпеченим верствам населення. Це, ну, це будь-яке розвинута країна, вона взагалі іменно підтримує тих, хто є малозабезпеченими. Я говорю про те, що ми на сьогоднішній день маємо такі розміри бідноти населення, що у нас іменно ця субсидія взагалі є іменно настільки розповсюджена, що ну, вона перебирає весь держбюджет. І отримувачами цих коштів є відповідні тільки одні суб'єкти, які іменно приватизували ці ринки. Зрозуміло. Дякую. Чи завжди субсидії отримують саме ті родини, які дійсно цього потребують? І чи всі, хто не може самотужки повністю сплатити комунальні послуги, отримують допомогу від держави? Андрій, ваша відповідь, будь ласка. Ну, як мені відомо, ну, що дуже багато випадків, коли дійсно її отримують не ті, хто в цьому, ну, на сьогоднішній день, кому вона повинна надійти. Тому що дуже багато схем, відповідно, тих іменно верст населення, які на цьому роблять відповідні кошти іменно, і отримують не цільові ці кошти іменно, а дійсно, хто повинен їх отримати, він їх не отримує. Зрозуміло. Андрій, Кирило, ваша відповідь. Я по першій частині практично согласен з Андрієм. Дійсно, на етапі внедрення субсидій практически отсутствовал или очень формалистически действовался
контроль за их начислением и выплатой, то есть субсидии не получил, наверное, только ленивый, либо человек с официально задекларированным высоким доходом. То есть я, например, субсидию не получал и никогда не пытался даже. Вот, доход не позволяет на нее претендовать, и слава богу. Вот. Но получали их все, получали на несколько объектов недвижимости, получали, имея в принципе доход, позволяющий полностью 100% оплачивать все коммунальные услуги. Ну, разумеется, это, скажем так, уже определенный подход к контролю, который должен быть выработан. Поэтапно, потихонечку этот контроль налаживается. Как я уже говорил, 5 или 6 критериев, из-за которых люди теряли субсидии, они уже работают. Получили органы социального обеспечения доступ к базам, соответственно, по которым они могут отслеживать имущественное и финансовое состояние людей, претендующих на субсидию. Вот. Поэтому, да, было и, наверное, и сейчас какой-то процент есть тех, кто получают эту адресную помощь незаслуженно. Зрозуміло. Дякую, Кириле. Чому, на вашу думку, основною банківською установою, що в процесі монетизації у нас працює, був обраний саме Ощадбанк? Наскільки це зручно для громадян взагалі? Адже мільйони субсидіантів мають особові та пенсійні рахунки в інших банках. От, прошу, Андрій. Ну, давайте я просто скажу іменно щодо... Ну, я, ну, знову просто можна тут підвести іменно момент про те, що я говорив, що також і Асоціація банків України про це оголошувала, про те, що таким чином порушується конкурентна складова. Також іменно відомо про те, що на сьогоднішній день багато таких відділень, взагалі, які ми в населених пунктах, в селищах, взагалі відсутні. І таким чином є відповідна проблема щодо того отримання через Ощадбанк, ну, в подальшому цих грошових коштів. І я вважаю, що таким чином я розумію, що держава хоче взагалі контролювати цю позицію, як вона хоче контролювати тарифи, і взагалі будь-які сфери нашій країні, і таким чином мати відповідне монопольне становище. І це тільки ще раз підтверджує те, що іменно є порушення і конкурентної основи, яка закладена в будь-якої розвинутої правової державі. Добре, дякую, Андрій. Кирило, ваша відповідь. Уважаемый коллега, как любой адвокат, является яростным либералом, сторонником 100% полной конкуренции, в том числе и по распоряжению государственными деньгами. Вот. Я считаю все-таки, что как собственник денег государство имеет право однозначно выбирать, кто будет оператором этих начислений. Это исключительно с теоретической точки зрения. С практической точки зрения, как многолетний и многодесятилетний житель райцентра и посетитель многих окружающих райцентров, ну, нету другого оператора. А поедьте куда-нибудь в Арбузинку, в Братское, там всего два банка, Ощад и Приват. И тот являются государственными. Вот, извините, ни какой-нибудь другой коммерческий банк не поедет отделение открывать в райцентре только для того, чтобы оперировать этими субсидиями. Поэтому тут, ну, два аргумента всего очень простые. Первое, это мои деньги, я сам выбираю, кто ими будет оперировать. А второе, извините, каким образом, да, в область не будут люди ездить из райцентров за 300 километров откуда-нибудь из Кривого озера, из Врадіївки, ехать в отделение банка, которое есть только в Николаеве. Зрозуміло. Дякую, дякую, Кирило.
Перейдемо до наступного питання. На сайті «Ліга Бізнес» економістка із України Наталія Лещенко зазначає, що нова форма надання субсидії недосконала і потребує модернізації, та пропонує об'єднати житлову субсидію з іншими видами соціальної допомоги. На її думку, це підвищить показники адресності, зробить обсяги допомоги нужденним більш значимими і, головне, дасть можливість зекономити на адмініструванні, бо це ж все ж таки гроші платників податків. Як ви оцінюєте цю пропозицію? Чи є якась інша альтернатива? Кирило, будь ласка. Ні, однозначно, якщо розглядати субсидію як один із елементів боротьби з бідністю, то я з уважаємою Натальей да, повністю соглашусь, що боротьба це повинна являтися комплексом мер. Нельзя делать одни списки на тех, кто получает субсидию по оплате жилищно-коммунальных услуг. Второй список, опять же, на 2-3 десятка миллионов человек, тех, кто получает допомогу в связи с народжением дитини. Третий список там, на десяток миллионов человек, тех, кто получает по инвалидности и так далее. Это, во-первых, сумасшедшая нагрузка на органы социального обеспечения, которые должны администрировать все эти сумасшедшие базы данных. Это перерасход времени. То есть должно быть единое дело, должен быть установлен государством уровень, ниже которого доходы человека вместе с субсидиями не должны опускаться, то, что называется чертой бедности, да? И туда должны засчитываться все виды социальной допомоги, о которых мы только что говорили. Зазвучу. Тогда это будет объективная картина. Дякую, дякую, Кирило, ясно. Андрій, ну, ваша думка? Ну, я вважаю, щодо того, що оголошено, ну, це одне з бачень, ну, відповідно, таких бачень багато. Ну, про те, що я також хотів би запанувати, Кирилу, щодо того, що субсидія є боротьбою з бідністю. Ну, я не згоден з тим, що субсидія і впровадження будь-яких таких моментів є пріоритетним для держави щодо того, що це є боротьбою з бідністю. Я вважаю, що в усіх країнах, де є дуже розширене впровадження субсидій, це є мало розвинуті країни. Я зрозуміла, дякую. Ще одне, на мою думку, цікаве питання. Чи є гарантія того, що усі без винятку субсидіанти витратять гроші, отриману готівку саме на сплату комунальних послуг, а не на якісь інші потреби? І які можуть бути наслідки таких вчинків? Ну, все діло в тому, що останній механізм передбачає обратну систему оплати. Тобто, спочатку із цих грошей со спецсчета в Ощадбанке оплачиваются коммунальные услуги. Так. И только по окончании расчетного периода, вот, если субсидиант смог что-то сэкономить за этот отчетный период с учетом начисленной субсидии и своих личных доплат, вот эту разницу, если она будет плюсовая, он заберет. То есть никто наличку в карман выдавать не будет. С этого счета в Сбербанке сразу будут платиться деньги за субсидию. Зрозуміло, дякую, Андрій. Я просто теж скажу коротко щодо того, що ми знову стикаємося з позицією того, що на сьогоднішній день, наскільки у нас іменно комунальна сфера, вона взагалі лежить. Взагалі лежить. Все іменно. І тобто, немає ні кінця, ні краю. І таким чином оці грошові кошти, для того, що ми розуміємо, є популістичними. Вони, щоб направлялися на розвиток комунального господарства на сьогоднішній день, для того, щоб утеплювати іменно відповідні будинки і так далі, впроваджувати відповідні програми, направити ці кошти дійсно для того, щоб вони були, ну, цільовим методом використані, ми розуміємо, що ці гроші на сьогоднішній день, коли населення отримає, вони взагалі, по-перше, вони не почують будь-якого від цього якусь злишку і надлишку іменно. І крім популізму я нічого не бачу. Я зрозуміла, дякую. Ми завершили третій раунд дебатів. Дякую вам за змістовані та аргументовані відповіді.
На завершення нашої дискусії давайте підіб'ємо підсумки. І маю таке питання до обох сторін. Як аргументи іншої сторони вплинули на вашу позицію, якщо, звісно, вплинули? І які аргументи сторони опонента ви вважаєте сильними? Кирило, вам слово, будь ласка. Дуже цікава дискусія вийшла. Спасибо опоненту большое. Ну, я, как уже сказал, не воспринимаю саму систему начисления субсидий и, в частности, ее этап, связанный с монетизацией, как прямой, откровенный популизм властей. У меня, на самом деле, достаточно критическое отношение. Я могу тоже очень много высказать в отношении нашей власти, любой ее ветки, да, критических замечаний. Но вот именно в этом моменте я особого популизма не вижу. А то, что я с коллегой стопроцентно согласен, что олигархически оформленный рынок энергетических и коммунальных услуг, а он у нас действительно олигархически оформлен, это вызывает монопольное установление цены на тарифы, на жилищно-коммунальные услуги. Он, с одной стороны, как данность уже, да, мы же не говорим, что это все было преступно сформировано. Нет, в каких-то рамках, которые это же государство установило, люди создавали эти олигархические структуры, создавали эти монопольные рынки и, соответственно, в итоге начали навязывать людям монопольные цены. Вот в этой сфере однозначно государство должно принимать какие-то решения. И тогда, конечно, через конкуренцию поставщиков услуг, разумеется, цена на тарифы снизится, и государство будет вынуждено меньше тратить на сокращение бедности. Ну, я погоджуюсь в одному, те, що дійсно повинна бути именно в державі соціальна політика щодо підтримки малозабезпечених верств населення. Но в тому виді і в тій схемі і того нормативного акту, який я ретельно вивчив, я розумію про те, що це є відверта схема щодо підкупу і популістичного впровадження саме в момент виборів і таким чином в подальшому ще раз подвійно перевірити тих субсидіантів, які вже пройшли перевірку до 31 грудня 2018 року. Я зрозуміла. Дякую, Андрій, дякую, Кириле, за ваші відповіді, за аргументованість. Дякую вам за участь в наших дебатах. Дивіться нас наступного вівторка о 19:20, дебати «Миколаїв» на телеканалі «Миколаїв». Все добре. Дякую.